Біля церкви один військовий збив іншого автівкою. Напередодні ввечері 21-річний військовослужбовець наїхав на пішохода. Ним виявився теж армієць, лейтенант Збройних сил України. Врятувати його не вдалося. Від травм він загинув ще до приїзду медиків. Чому водій не помітив пішохода і чи йшов той через дорогу в дозволеному місці? Наразі встановлюють поліція, слідчі та військова прокуратура.